доброго дня! З вами компанія Везувій, на вулиці світить сонечко, жара, а ми вам презентуємо ось такий садовий камін. Давайте розглянемо його детальніше та пройдемося по його характеристикам. Для початку розкажемо про його вагу. Вона становить 70 кг, висота 1500 мм, довжина 620 мм, товщина сталі становить 3 мм, а ширина 680 мм. Цей камін можете використовувати як просто декор для вашого саду, або ж ось на таку приставину чіпляється ланцюг, у нього прикріплюється казан та можна варити різні страви. Як бачите, цей багатофункціональний камін може не тільки вас зігріти, а й нагодувати. Ще й до всього внесе художнє оформлення у ваш ландшафтний дизайн. Також цей камін має дуже зручний зольник у вигляді совку. Після розпалювання багаття ви дуже легко зможете позбутись від золи. Дана модель каміну може виготовлятись із жорсткої сталі не тільки 3 мм, а ще й 4 мм. Наш замовник вже забрав свій камін, тому поквапся йти, переходь на наш сайт та замовляй, або телефонуй за номером телефону.